Поліцейські затримали двох так званих смотрящих за одеським СІЗО. 23- та 24-річний авторитети примушували колишніх засуджених до скоєння нових злочинів. Відомо, що один з фігурантів стежив за корпусом СІЗО від Романа Хмаладзе, відомого у кримінальних колах як Рома Батумський. Другий – за каналом постачання наркотиків до слідчого ізолятора. Маючи зв'язки у кримінальному світі та перебуваючи у СІЗО, рецидивісти встановили та поширили злочинну діяльність не лише в ізоляторі, а й за його межами. Слідство вважає, що частина зароблених таким чином грошей надходило на поповнення общака. За встановлення та поширення злочинного впливу їм загрожує позбавлення волі на строк до 10 років з конфіскацією майна. На підставі отриманих в ході слідства доказів правоохоронці повідомили двом так званим смотрящим про підозру. За встановлення та поширення злочинного впливу чинним законодавством передбачена відповідальність у вигляді позбавлення волі строком від 7 до 10 років з конфіскацією майна. Треба додати, що ці два підозрювані затримані у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу.